Привіт, дивіться, який чудовий кріп. І це значить, що сьогодні я приготую смажені пиріжки з картоплею і з таким молодесеньким кропом. Ми сьогодні приготуємо тісто, як кажуть, на око і з того, що є. У мене отут ось майонеза, ну, я не знаю, ну, тут, мабуть, буде, ну, 2 столові ложки. Тобто я беру розрахунок на пів літра рідини. Видавлюю сюди майонез, доливаю до повного, щоб було пів літра тепленької водички. 2 столові ложки майонезу. Як кажуть, що коли повертаєшся з відпустки, у кожного була така ситуація, що в холодильнику там трішки того. Тому сьогодні ми приготуємо і подивимося, що воно вийде. І доливаю до пів літра тепленької водички. Розколочую це все. Я приготувала 30 грамів вершкового масла. Ви можете взяти маргарин. Потрібно його розтопити чи на газовій плиті, чи в мікрохвильовці. Це як вам зручніше. Продовжую. Виливаю цю рідину сюди в миску. Додаю 1,5 чайні ложки солі і 2 столові ложки цукру. Перемішую. І на півлітра взагалі йде на ці пиріжки 40 грамів дріжджів. Борошна десь 600-700 грамів. Я буду замішувати тісто і вам покажу, яка консистенція. Це все на око. Дріжджі я додала і тепер просіяного борошна отак присиплю. Нехай трішки походять, поки в мене там масличко топиться. Тепленьке містечко. Гріло масло, прямо аж закипіло у мене. Дивіться, яке воно. Стільки там домішок. Ну, воно ж у мене тут не таке гаряче, так що не хвилюйтеся, все нормально. І тепер додаю борошно і вимішую тісто. Дріжджі пахучі, вони не пахнуть, тому я не додаю соди. Якщо ви відчуваєте, що дріжджі трішки іншої фірми, що вони пахнуть, додавайте трішки соди, десь пів чайної ложки. Ой, як пахне масло. Можливо, знаєте, це відкриття, що отак воно перегрілося в мене, закипіло в мікрохвильовці. Можливо, так і потрібно. Можливо, зараз ми з вами відкриємо новий якийсь рецепт. Ну, вже бачите, починає отак, неначе, як на гарні такі млинці. І тепер уже тут потрібно бути уважними, щоб гарно винести тісто, щоб його не забити. Тут оцей момент самий-самий головний, тому що всі кажуть, ну от пиріжки готуємо, ну чомусь не такі, а тому що дуже забагато борошна. Трішки борошна передали, все, у вас по структурі вони такі не будуть. А ще є господині, що додають обов'язково яйце. Я не додаю яйце, іноді буває таке, що знаєш там, а так без яйця. Бачите, яке тісто. Тепер трішки борошна повідбивала це тісто і висипаю його сюди на цей лист. Оббираю сюди отак руки. Отак. І тепер оббираю руку. Знаєте, там молоді господині є, вони відразу біжать до крану, щоб помити руку. Не потрібно, у вас руки чисті, ви готуєте для себе. Далі продовжую. Тепер можна обібрати шпатель. Пальчиками просто так з'єднуємо. Тісто м'якеньке, просто я його підмісила, зібрала до кубки. І тепер сюди можна олійку, а можна просто борошно. І викладаю тісто обережно оце. От, а бачите, яке воно рідесеньке. Залишаю, щоб воно піднялося в теплому містечку. 40 хвилин достатньо. Вибачаюсь, бо в мене караул трішки була зайнята, а в мене тісто полізло аж наверх. То я, дивіться, вже почала його оббирати. Зараз будемо вже з вами формувати пиріжки. Зараз трішки олійки сюди. На цю. І буду виймати. Дуже швидко воно зійшло. Дивіться, бачите, відділяється ось. Я підбираю, це вам дуже важливо, щоб ви не думали, що воно тут прилипло на віки віків. Ні. І отак переб'ю його, бо дуже злізло. І будемо ділити на кульки. Начинка в мене готова, в мене картопля з кропом і є трішки ще й капусти. Ну, чесно кажучи, ви бачили, що кріп дуже гарний, тому за кропу я і почала робити це тісто. Дивіться, яке тісто. Можете ви ділити, як вам подобається. Я ділю отак.
Тепер скручую швиденько, переминаючи. І викладаю. Так, поїхали. І починаєш, я хочу, щоб вам видно було. Отут я буду робити. Перемісила. Розтягла краєчки більше. І додаю картоплю. Картопля може бути тепла, але не гаряча. І закрила. В руку взяла. В борошно пальці всунула. І добре отак пройшла. Тому що тісто таке рідесеньке, щоб краєчки добре сцепилися. Тепер отак піддавила. Піддавлюю, щоб картопля, бачите, відкривається, закриваю тут, щоб картопля гарно розійшлася по пиріжку. І викладаю поки що сюди ось на серветку. Я зараз зроблю, поставлю у ліку, хай нагрівається, буду так партіями робити. Взагалі на кухні зараз тепло, тому не поспішайте відразу всі робити. От будете смажити і зробите в перший період, щоб вони трішки підійшли. Тому що... Я ж кажу, що як прохолодно, то всі виробити, накрити їх серветкою, і нехай вони там підходять. А зараз жарко, вони всі прямо... Ой, це я олійку тут зливаю. Можете просто отак закрутити цього досить, а я ще контрольно отак защіпую, щоб воно 100% не вивалилася начинка. Йти до плити. Отак у мене олійки, я зараз взяла уже від тіля пиріжок, отак трішки його розімну і викладаю. Щоб не використовувати фритюр, отак поливаю. Отак. Це я викладаю ті перші, що в мене вже вони підійшли. Ось дивіться, шовчик. Тут би шовчика. Отак. І краще поливати. Так, тут треба трішки вже прикрутити температуру, щоб вони всередині не були сирими. Це вже можна навіть перевернути. О! Температуру регулюйте, тому що всередині можуть бути сирими, особливо якщо капуста, тому на невеликому вогні. Відразу, коли зняли пиріжки, додали жару, олія розкалилася і потім отак. І дивіться, які красені у нас виходять. Смажимо, ще перевернемо, щоб вони, дивіться, які високі, які гарні, бачите? І обсмажуємо. Так всю партію. Все готово. Дивіться, яка велика тареляка пиріжків можна приготувати. І якщо уважно подивитися, це перші пиріжки, а це вже я обсмажувала, додавала трішки сюди олійки. Вони трішки не такі високі і покольору вони. А це перші пиріжки. Дивіться, які вони. Якесенькі. А цей пиріжок такий самий, тільки він тонший. Зараз ми з вами скуштуємо. Давайте оцей скуштуємо. Він уже трішки так, як охолов. Ай! Так не наче охолов, а так гаряче. Ай-яй-яй-яй. Дивіться, як гарно все пропеклося. Ось тяну тісто не сире. Оце саме головне. Дивіться, як багато начинки, а тісто не сире. О, дивіться, як тянеться. Смакота. Кропик такий пахучий. Тісто м'якусіньке. Так що можете використовувати цей рецепт. Саме, знаєте, як кажуть, це пиріжки відпускні, правда? Ви приїхали з відпустки, а в холодильнику у вас те-те-те-те, потрішечки залишилося. І приготували отаке. Дивіться, тут де товсто тісто відламлюю. Дивіться, яке тісто. Просто краса. Хочу сказати, за смаком тісто, не наче ми додавали сюди яйце. Тому що в майонезі, я думаю, можливо, сухе яйце або щось є. За смаком, не наче тут яйце їсть. Ну, вам залишається тільки подивитися це відео, зробити висновки, відкрити холодильник, що у вас там залишилося. Якщо нічого немає, візьміть те, що я сьогодні брала, і приготувати отакі смачні пиріжки. Просто смакота. Ще раз повторюю, смажимо. У мене тут навіть два з капустою, тому що не вистачило. Капуста була тушена в холодильнику. Смажимо на повільному вогні, і все буде у вас. Отак, дивіться, не жирні, немає зайвої олії. Дивіться, які красиві. Ну, а ви пригощайтеся, оце я тримаю. Чому? Беріть, пригощайтеся, ставте вподобайки, діліться рецептом. На все добре. Саме головне – мирного неба над головою.